Очень рада встрече с вами, дорогие друзья. И от всей души приветствуем всех собравшихся в этом зале на благотворительном форуме «По зову сердца». Милосердие и доброта – это два крыла, на которых держится людство. Бо з них воно просто неможливо. Потреба в них повсякчас. Навіть тоді, коли немає біди. Навіть тоді, де гори спокійні, а тверда земля не хитається під ногами. Добротой излечиваются не только больные и одинокие, но и совершенно благополучные, здоровые люди, у которых черствая душа, глухая к чужому горю. Лечение милосердием нужно тем, кто не видит и не слышит чужого горя и несправедливости. Життя людини – найцінніший скарб, даний їй Богом від народження. Навряд чи хтось стане заперечувати його цінність. Люди готові на неймовірну кількість найрізноманітніших вчинків, щоб зберегти своє життя і життя своїх близьких. Думається, що немає нічого такого, що могло бути для людини важливішим, ніж власне життя або життя близьких. Кожен чоловік сприймає життя по-разному. Хтось постійно всім недоволен і намагається накопити як можна більше багатства. Кто-то предается беспрерывным увлечениям, а кто-то увлеченно делает карьеру. Однако иногда в такой привычный и, казалось бы, правильный мир врывается то, что навсегда и бесповоротно меняет иллюзорные ценности. Например, рак. Эта страшная болезнь врывается в жизнь людей без стука, без приглашения. Она делает сиротами детей, отбирает у родителей их долгожданных чад, причиняет боль и страдания. Засновники благодійного фонду допомоги онкохворим Інна, зіткнувшись зі страшним лихом у власній сім'ї, обрали в подальшому для себе у житті шлях милосердя, доброти, самопожертви та турботи про людей. Благотворительный фонд «Инна» стал учредителем международного фестиваля-конкурса детского и юношеского творчества International Charity Festival «Инна Бровары», который является ежегодным благотворительным мероприятием с целью поддержки онкобольных броварщины. Фестиваль проводится при поддержке мэра города Бровары Сапожка Игоря Васильевича и Броварского городского совета. Для офіційного відкриття другого міжнародного фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості International Charity Festival «Інна Бровари» на сцену запрошується засновник благодійного фонду «Інна» Віталій Миколаєвич Чучеров. Та виконуючий обов'язки міського голови, заступник міського голови Голубовський Григорій Павлович. Доброго дня, шановні друзі. Доброго дня, наші гості, члени журі. Доброго дня, засновники цього фестивалю фонду. Дозвольте мені від імені міського голови Ігоря Сапожка, також міської ради, привітати вас в цьому залі цим грандіозним, на мій погляд, святом, другим міжнародним фестивалем. Дійсно, історія створення фонду, вона заснована на волі людському. Але сьогодні ми зібралися для того, щоб допомогти, як ми можемо, людям, на плечі яких це горе звалилося. І хочеться побажати всім, хто сьогодні в цій залі, учасникам фестивалю, всім гостям, які сьогодні приїхали, щоб ви пам'ятали, що сьогодні ви заради тих людей, яким потрібна ваша допомога. І те, що ми здорові, квітучі, щасливі люди можемо їм допомогти, це велика, велика Божа благодать. Тому я бажаю всім вам здоров'я, миру, благополуччя і всього самого найкращого. Бажаю вам сьогодні, щоб не було в нас переможених, щоб всі були переможцями. І хочу подякувати всім присутнім, особливо нашим гостям із Естонії, Польщі, Франції, за те, що вони відгукнулись на наше запрошення і прибули на сьогоднішнє свято. І окремо подякувати Віталію Миколаївичу Чучерову за ту велику справу, яку він робить сьогодні для хворих людей. З
Спасибі вам всім, хай Бог благословить всіх вас. Дякую. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады всех вас приветствовать на нашем международном фестивале. Спасибо всем, кто поддержал этот благотворительный проект. Всем детям, всем руководителям коллектива. Все средства, собранные от этого фестиваля, будут направлены на помощь людям, которые борются со страшным заболеванием онкологией. Я рад приветствовать членов международного жюри, в составе которого очень выдающиеся деятели культуры и творчества. Спасибо большое, к тому же уже некоторые из них принимают уже второй раз в нашем фестивале. Значит, фестиваль идет правильной дорогой, раз они откликнулись. Еще раз всем большое спасибо, всем крепкого здоровья и веселого настроения. Огромное спасибо. Мы приглашаем вас в зал для совместного продолжения открытия нашего благотворительного форума. Мої шановні добродії, дозвольте висловити щиру подяку організаторам фестивалю International Charity Festival Інна Бровари, благодійному фонду Інна, Броварській міській раді, міській дитячій музичній школі, громадській організації Оксамитової Дивосвіти. Наша огромна безгранична благодарність спонсорам фестивалю, рекламному агентству «Ідея», Coca-Cola Beverages Україна, компании «Камконг Груп», компании автоперевозчику «Автобас-К», паб-кофейне «Орех», компании «Фою Принт», журналу «Разумашки», ЧП, «Горбач», магазину «Кадруся», компании «Енот Продакшн». Шановні друзі, дозвольте висловити щиру подяку партнерам фестивалю, без яких наш благодійний мистецький форум був би просто неможливим. Дякуємо нашим творчим партнерам. Це Броварський палац дитячої та юнацької творчості, міський культурний центр «Прометей», Броварська дитяча музична школа, дитячий естетико-натуралістичний центр «Камелія». Благотворительный фонд «Инна» благодарит всех партнеров и спонсоров за доброту и милосердие. Мы щиро вдячны всем участникам фестивалю, які сьогодні прибули до нас з різних куточків України та країн Європейського Союзу. Із Франції, з міста Фонтене-Субоа, із Естонії, міста Сіламя, з Красницького та Гнезденського повіті Республіки Польща, що засвідчили своєю присутністю добру волю, співчуття та велике милосердя до людей, яким так необхідна допомога. Кожен конкурсант розуміє, що своїм участием в фестивалі він не тільки демонструє свій творчий потенціал, але й проявляє благодетель по відношенню до тим, хто бореться за життя зі страшним недугом. Все собраные благотворительные средства от проведения фестиваля будут направлены на помощь броварчанам, борющимся с онкологическими заболеваниями. Броварчани с великим нетерпением чекают на фестиваль, який на декілька днів перетворює наше місто Бровари у міжнародну фестивальну столицю. Ми, українці, щирі та гостинні люди, від усього серця говоримо усім вам, дорогі учасники фестивалю. Ласкаво просимо. Ми також хочемо виразити свою огромну благодарність всім учасникам першого міжнародного фестивалю конкурсу дитячого і юношеского творчества International Charity Festival Інна Бровари, який пройшов в нашому місті, 2016 году. Все благотворительные пожертвования от которого были направлены на спасение жизней онкобольных.